Всім привіт-привіт! Сьогодні в мене чергові розпакунки. Ми були в магазині «Апельмон», купили там чудові яблука «Гольден» по ціні 14,90. Дуже смачні, красиві. Тут в мене 1,5 кілограми. І заплатила я за них 25 гривень. Ще ми купили дуже смачні яблука «Семеренко» по ціні 12,90. Теж там 1,6 кіло. І за ці чудові яблука я заплатила десь 20 гривень. Чудові яблучка, дуже вкусні і недорого. Ще ми в цьому магазині купили масло олійне, і коштує вона 57 гривень 80 копійок. На товари в цьому магазині я заплатила 103 гривень. Далі у нас покупки з магазина АТБ. В магазині АТБ я купила пекінську капусту. Вона коштує 36,95 за кіло. В мене затягнула вона на 17 гривень. Також я купила сметану 20%, простоквашина. Така сметана коштує 23,70, там 200 грамів. Також купила булочку для сендвіча, вона з кунжутом. Така булочка в АТБ коштує 7 гривень 70 копійок. Хліб любительський. Такий хліб, там 200 грамів, коштує 8 гривень 80 копійок. Також дуже смачні вафлі Домінік Артек. Там їх 200 грамів. Коштують вони 25 гривень, а за кіло 130 гривень. Цукерки пташине молоко фірма Жако коштує 145 гривень за кіло. Ми купили 200 грамів. Тут на 28 гривень. Ми купляємо ці конфети дуже часто, нам вони подобаються. Також ми ще купили ще одні цукерки. Це ромашка, фабрика Рошен, за кіло 177 гривень. І ми взяли 200 грамів на 37 гривень 60 копійок. Оце таке сладке життя. Також ми взяли яйця. Зараз яйця трохи стали дешевше. І за десяток вони коштують 58 гривень 50 копійок. Я взяла 5 штук. Вони не дуже великі. Нам вистачить. Також купили масло Комо. Воно було з невеликою знижкою. Масло дуже гарне. 180 грамів. Ми заплатили за пачечку 59,80. Всі покупки в цьому магазині в мене склали 237 гривень. Також ми пішли в магазин Траш, де купили салат італійський Мікс Фреш. Дуже гарний, дуже мені сподобався. Коштує він 65 гривень.
свіжа зелень, шпінат там, рукала, червоний салат, дуже смачний. Тут його 200 грамів. Також купила для торта 2 банана з знижкою. Ці 2 банана в мене заважили на 17 гривень 83 копійки, за кіло 52 гривні. Також я ще купила сметану. Сметана теж була з небольшою скидкою. За 350 грамів я заплатила 29 гривень. І тут у мене в траші загальна сума склала 112 гривень. Далі у мене покупки з магазина Петриківка, масло, масло Козуб, 83%, воно коштує 59 гривень, 80 копійок, так же, як і в АТБ. Ще не куштувала, не знаю, яке масло. І сир, сир Монтерей, за кіло 256 гривень, тут кусочок 320 гривень на 82 гривні. Сир не дуже смачний, нам не сподобався. Більш брати його не буду. А також ще ми купили булочки, сендвіч. І тут вони коштують 10 гривень 70 копійок. Вони дорожчі на 3 гривні, чим в АТБ. І загальна сума в мене тут склала 163 гривні. Ще у мене невеличка покупочка. Бабушка на дворі, на вулиці продавала фасольку, і я в неї купила стакан фасолі за 25 гривень. Фасолька дуже гарна, чистенька, швидко розварюється. Оце всі наші покупки з 4 магазинів. За це все я заплатила 640 гривень. Всім бажаю гарних покупок, тихого, мирного неба, всього вам найкращого. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, буду дуже рада. Всім всього самого-самого найкращого. Всім до побачення. Хай вам щастить!